Доброго дня, мене звати Сергій, і ви на каналі Інструмент Центр. В коментарях під минулим відео нас просили зробити огляд на зарядні станції. Що ж, ви просили, ми робимо. Сьогодні мова піде про зарядну станцію Zendure Superbase Pro 1500. Надійний пристрій, який своєю потужністю зможе спокійно замінити невеликий інверторний генератор. При цьому не маючи жодних шкідливих викидів, шуму та необхідності в регулярному сервісному обслуговуванні. Наприклад, заміна мастила або заміна повітряного фільтру. Крім того, станція має ще купу інших переваг, наприклад, можливість керуватися за допомогою застосунку. А для початку я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок для того, щоб в майбутньому не пропустити нових відео. Тепер давайте поговоримо про бренд Zendure. Компанія Zendure спеціалізується на системах збереження енергії, а також альтернативній енергетиці. Вона була заснована у Силіконовій долині в США у 2017 році. Засновником Zendure є Брайан Лю. Як пишеться на офіційному сайті, перші 8 років життя він провів у невеликому селищі в Китаї. В селищі зовсім не було електроенергії, і люди для освітлення використовували звичайні керосинові лампи. Та після того, як селище все ж таки провели електроенергію, життя стало набагато краще. Стало набагато простіше навчатись, працювати та вести домашнє господарство. І тоді Брайан Лю став одержимий ідеєю дати людям можливість користуватися електроенергією будь-де та будь-коли. Саме так з'явилась компанія Zendure. Тепер я розкажу вам про можливості самої Superbase 1500. Її ємність складає 1440 Вт. Тобто цього буде достатньо для того, щоб живити прилад потужністю 1,5 кВт цілу годину. Так ми можемо порахувати час роботи станції. Наприклад, в середньому блок живлення ноутбука споживає десь близько 60 Вт. Якщо ми поділимо 1440 на 60, то ми отримуємо 24, тобто 24 години безперервної роботи оцієї станції. До речі, про акумулятори. Саме в моделі Superbase 1500 вони зроблені за технологією літій-заліз-фосфат. Перевага таких акумуляторів полягає у збільшеному ресурсі експлуатації. Для порівняння, літій-іонні акумулятори в середньому мають від 600 до 800 циклів заряду-розряду. Тобто, припустимо, якщо ми будемо використовувати станцію кожного дня, то, посилаючись на заявлений виробником ресурс, можна сказати, що станція прослужить вам близько 16 років. І саме завдяки таким акумуляторам станція здатна зарядитись до 80% всього за 40 хвилин. І погодьтесь, коли світло дають цього на годину або дві, це дуже значна перевага. Ще одна перевага цієї станції – це можливість працювати в режимі без перебійника. Тобто підключаєте саму станцію в мережу, до неї підключаєте якийсь споживач, і вона буде пропускати ток через себе транзитом. І якщо акумулятори повністю заряджені, то до них струм поступати не буде. Тобто на ресурс акумуляторів це ніяк не вплине. Але потім, коли у вас відключиться світло, станція сама почне живити прилад. Також станцію можна заряджати за допомогою сонячних батарей. Порт для підключення знаходиться на правій стороні корпуса, а відповідні кабелі доступні в комплектації. Вага пристрою складає 18 кг. Про це виробник потурбувався і зробив її форму доволі зручною для транспортування. Сама форма виконана у вигляді валізи. Вона зручна у зберіганні і транспортуванні. Навіть діти за необхідності зможуть дістати її з комірки або іншого місця зберігання та підключити до неї потрібні їм пристрої. Ви спитаєте, а яка ж потужність цієї станції? Так от, номінальна потужність станції складає 2 кВт, максимальна 3, а пікова 4 кВт. За допомогою технології PowerAmp станція здатна витримувати пікову потужність до 5 секунд. Наприклад, у звичайного глибинного насосу потужністю 1 кВт, потужність пускового струму може становити 3 або 4 кВт. До речі, корисна інформація для власників приватного будинку. Ця станція зможе спокійно оживити насос, що дозволить вам забезпечити себе водою на протязі всього періоду відключення світла. Тепер розглянемо комплектацію зарядної станції. Всередині ми маємо кабель 220 В довжиною 1,5 метра, кабель MC4 на XT60 довжиною 3 метри для підключення сонячних панелей, кабель MC4 на роз'єм 220 В також довжиною 3 метри, а також перехідник з USB-C на USB-A. На лівому боці станції розмістились 4 розетки 220 В загальною потужністю 2 кВт та автомобільна розетка на 13,6 В з максимальною пропускною здатністю 10 А. З правої сторони ми маємо роз'єм для підключення зарядного пристрою, роз'єм XT60 для зарядки від сонячних панелей, на фронтальній стороні дисплей для виведення інформації, 4 роз'єми USB-C, 2 з яких потужністю 20 Вт, а інші 2 – 100 Вт, та 3 роз'єми AC 13,6 Вольт. І як раніше було сказано, даною зарядною станцією можна керувати за допомогою застосунку. Сам застосунок має просту навігацію та зручний інтерфейс для керування пристроєм. Він допомагає робити аналітику по використанню станції, вмикати або вимикати порти, обмежувати споживання при зарядці за необхідності, або, наприклад, змінювати підсвітку. Для початку ми встановлюємо фірмовий застосунок Zendure. Далі ми реєструємось. Вводимо електронну адресу в якості логіну та вигадуємо якийсь пароль. В цілому процес реєстрації такий же самий простий, як будь-якому іншому застосунку або соціальній мережі.
дверей. Далі клікаємо на кнопку «Додати пристрій». Далі у списку пристроїв обираємо той, що нам потрібен. Запускаємо станцію та підтверджуємо її запуску застосунку. Далі на самій станції затискаємо кнопку з піктограмою Wi-Fi на протязі 5 секунд, доки не почуємо звукового сповіщення. І знову даємо підтвердження у застосунку. Тепер обираємо нашу мережу Wi-Fi та вводимо пароль від неї. Тепер нам треба обрати мережу Wi-Fi, яку створив сам пристрій після того, як ми натиснули кнопку. Таким чином ми підключаємось до самої станції та передаємо їй дані про нашу домашню мережу. Телефон та станція підключені одне до одного, нам лишилось лише натиснути кнопку «Прийняти». Моє вітання! Ми успішно підключились до пристрою. В заключення хочу сказати, що зарядна станція Superbase 1500 підходить для власників квартир та невеликих приватних будинків. Як я вже казав, вона здатна повністю замінити собою невеликий інверторний генератор, при тому виключаючи такі його недоліки, як шум, запах вихлопу або регулярне сервісне обслуговування. В разі відключення світла станція здатна забезпечити більшість побутових потреб. З нею ви завжди зможете приготувати поїздки, забезпечити дітям можливість дистанційно навчатись або ж гарно провести дозвілля з родиною, погравши на приставці або подивившись фільм. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам наше відео та на що хотіли побачити наступний огляд. Підписуйтесь на наш Instagram та Facebook. Там ви зможете знайти багато корисної інформації по догляду за вашим інструментом. Або ж дізнатись про акції та новинки на ринку. А щоб дізнатись вартість даного пристрою, ви можете перейти за посиланням на наш сайт або завітати в наш магазин офлайн. Наш магазин знаходиться в Обухові Київської області за адресою Піщана 1Б. А з вами був Сергій та магазин Інструмент Центр.